Після офіційного відкриття пам'ятний знак освятили. Пам'ятний знак встановили на місці смертельного поранення Євгена Мишковського, каже головний спеціаліст з питань культури, національностей, релігії та туризму Чорноострівської громади Анатолій Біліванцев. Це знакова подія для нашого селища, для нашої громади. І тому було запропоновано збудувати такий пам'ятний знак в честь сторіччя. Біля пам'ятного знаку збудували ще інсталяцію, яка відтворює подію сторічної давнини, додає Анатолій Біліванцев. Ми не хотіли просто збудувати пам'ятний знак. Ми хотіли зробити щось ширше, тому в нас вийшла така інсталяція, вийшли такі якби картини з історії цієї битви. І я думаю, всі, хто буде приїжджати мимо цього місця, де був власне поранений генерал Хорунжий Мишковський Євген, будуть звертати увагу і будуть згадувати ту нашу невеличку історію Чорноострова. У появі пам'ятного знаку в селищі багато в чому допомогли благодійники і місцеві меценати. Відповідає селищний голова СМТ «Чорний острів» Михайло Дзіс. Бюджет нашого будівництва цього пам'ятного знаку – це 6 тисяч. Тільки 6 тисяч. Просто скептика каже, що ми там вкладаємо гроші. Ні, ми прониклися тою, його патріотизмом, тою якоюсь відданістю Україні і вирішили так зробити це увіковічити його пам'ять іменно на цьому місці. Такі історичні дати потрібно пам'ятати, аби вшанувати пам'ять і зробити історичні висновки, вважає жителька села міського типу Чорний Острів Наталія Іванцова. Євген Мишковський є таким героєм, якого ми маємо пам'ятати. І в той же час проявити таку повагу до героїв. І якщо ми будемо знати своїх героїв, то ми і зараз не будемо робити помилки в історії. І не будемо давати робити ці помилки нашій владі. Там старенький батько окопи копав, дім копав і бачив. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.